ці листопадові дні віддаємо шану Євгену Петрушевичу, розумному і мужньому лідерові визвольної боротьби, палкому патріотові за національні інтереси. Урочиста мить відкриття пам'ятника президентові Західноукраїнської Народної Республіки Євгену Петрушевичу. Для відкриття пам'ятника запрошується перший заступник голови Львівської обласної державної адміністрації П'ятак Валерій Альбертович, міністр освіти і науки України Вакарчук Іван Олександрович, голова Буської районної державної адміністрації Вовк Михайло Федорович, голова Буської районної ради Замроз Володимир Степанович, Буський міський голова Вовк Василь Осипович.